Марія Примаченко народилася у селі під Києвом. Із 6 років, незважаючи на поліоміеліт, починає малювати. Вона розмальовує хати односельчан небаченими фантасмагоричними істотами. Її роботи помітили. Марію запросили вчитися. Саме в цей час вона створює найвідомішу серію полотен. На картинах Примаченко жаби грають на золотих трубах, а слони носять капелюхи. Її полотна подорожували світом, а вона все життя прожила у селі і померла у тій самій хаті, де й народилася. Марія зажила світової слави. Сьогодні її картини з людиноподібними істотами коштують мільйони. Фінський авіаперевізник навіть наніс її малюнок на один зі своїх літаків, що спричинило міжнародний скандал. Цього року її фантастичні тварини прикрашають святкові вулиці столиці. Деякі люди сяють із середини.